Всім привіт! Хочу розповісти про таку проблему, яка зі мною сталася. Про скрип в підвісці Megane 3. В моєму випадку це були опорні підшипники. Так от, після заміни вже нічого не скрипить, але хочу показати, як це було, і показати відео, який звук був при вивороті руля. Приїжджаю до майстра на заміну опорних стійок. Буду залишати машину там на день. Вже завтра має бути готово, вже будемо бачити, чи буде скрипіти, чи ні. Їду вже після майстра і здається вже все добре, тому що скрип пішов, вже нічого не. Зараз ще на парковці попробую покрутити кермом на місці. Подивимося все як. На парковці тепер кручу кермом на місці. І скрипу в підвісці вже немає. Так і був опорний підшипник. Що ще може скріпити, то шарова, рульовий наконечник, опорний підшипник на стійці. І так само може скріпити стійка стабілізатора. Це стається через те, що таких як шарові, рульові наконечники і стійки стабілізатору, там закінчується мастило всередині в пильнику і починає скріпіти, тобто підклинювати чуть-чуть. На моєму випадку це був опорний підшипник. І при вивороті руля був такий досить неприємний скрип. Але вирішилось і вже зараз немає цієї проблеми. На цьому все. Проблем більше немає. Всім пока.